Між авіакатастрофами боїнгів моделі МАКС-8 в Ефіопії та Індонезії багато схожого. Це засвідчило розшифрування бортових самописців літака, який тиждень тому розбився біля Адіс-Абеби, повідомив речник Міністерства транспорту Ефіопії. За даними відомства, обидва лайнери зазнали аварії одразу після злету, коли пілоти виявили проблеми з керуванням. Більше інформації з чорних скриньок пообіцяли оприлюднити до кінця тижня.